ефірі Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов. Ви слухаєте цикл передач «Священное Писание подкарпатских русинов». Священное Писание із часів святих Кирила і Мефодія. Чтення псалмов Давида по-русинськи. Інститут історії і філології недавно предоставив нові труди, адаптований текст священного Писання, псалтирі Нового Завіта і послань апостольських. Тому трудилися і члени Міжнародної Кирило-Мефодіївської академії славянського просвещення, а також члени Закарпатського общества імені святих Кирила і Мефодія. Предложений адаптований текст псалтирі призваний помочи молодим русинам легше читати і повніше розуміти смисл псалмов Давида, які були переведені 1150 літ назад, но їх язик ідентичний, або, по крайній мірі, в більшій часті ідентичний современному карпаторусинському язикові. Предлагаємо вам послухати псалми, текст яких адаптований для людей, які паралельно з чтенням церковного текста могли би читати і адаптований текст для глибшого порозуміння смисла псалмов. Псалом 9. «І сповімся Тобі, Господи, всім серцем моїм, повім про всі чудеса Твої, возвеселюся і возрадуюся в Тебе, пою імені Твоєму, вишній Боже. Внегда захочеться возвратитися врагу моєму всп'ять на соблазн, то і знеможуть такі і погибнуть од лица Твоєго. Бо сотворив Ти суд мої прямою правдивими, сивість на престолі судящий, вправду оправданієм. Запрето приділивість язичникам і погибав нечестивий нерозкаяний, даже ім'я його істребивість вовік і вовік віка. Врагу оскудівали сили оружия в конець концев, і град його розрушивість, і погибла, і пам'ять його шумом і молвою. І Господь вовік прибиває, приготовив на суд престол свой, і той судити буде вселенною в правду на оправдання, судити буде до людям в правоті. І став Господь прибежищем убогому, і помочник заблаговременний в скорбі, і уповали на Тя, знаючи ім'я Твоє, так як ніколи не оставляю зискаючих Тя, Господи. Пойте же, Господи, ви живущему в Сионе, возвещайте в народах про миссию начинания Его, что, взыскивая их пролитием крови, не забыв взывание убогих, помилуй меня, Господи, ведь смирение и унижение мое от врагов моих, помилуй меня, як возносящий меня от врат смертных, да возвещу все хвалы Твои в вратах дочери Сиона, где возрадуемся в спасении Твоем. Углубилися язичники в розтленні пагубі, котру сотворили, всі ти сей пагуби еже сокрили, ув'язла їх же нога, знаємо і узнаваємо в діянні їх Господь, справедливі суди творящий. Коли в ділах рук своїх ув'язав сам грішник, да возвратяться такі грішники в ад, і всі язичники, забиваючи за Бога, бо не до конца забвенний буде нищий, і награда за терпіння убогих не погибне до конца. Воскресни, Господи, да не кріпиться чоловік гріха, і най судяться язичники перед Тобою. Постав, Господи, законоположителя над ними, най узнають язичники, що вони люди в гріхах суть. Скую, Господи, отстоя далеко,
презираєш благоугодних временах явитися в скорбіях. Коли хочеться возгордитися нечестивому, возгорається нижчий, обоє ув'язають в замислах, їх же замишляють, бо хвалиться грішний в похотях душі своєї, як обіжаючий ублажає сам себе. Роздражав всім Господа грішний по множеству гніва свого, думає, що не взищить з нього Господь. Не є Бога перед ним, оскверняються сим путі його на всяке время, отстороняються даже суди твої от лица його, так і всіми врагами своїми обладіє. Рече, бо в серці своєм не здвигнуся з міста і рода в род без зла. Його же уста суть повні клятви, як і повні суті гористі і лесті, а под язиком його трути болезнь. Присідає в засаді і в ловительстві, з багатими в тайних сітях, аби убити неповинного. Очі його на нищо взирають, ловить в тайній сіті, як лев в ограді своєї, ловить, аби скитити нижчого, схватити бідного, коли захоче заманити його у сіти свої. Смирить його, приклониться притворно і упаде, коли йому надобно возбладати убогими. Рече, бо в серці своєм забув Бог, одвернув лице своє, бо ніч не видіти до конца. Воскресни, Господи, Боже мой, да вознесеться рука Твоя, аби не забивість убогих Твоїх до конца. Ради чого прогнівав нечестивий Бога, рече, бо в серці своєм не взищет. Видиш же ти болезнь і ярость усмотряєш, аби придати їх в руки Твої. Тобі і так предоставлений нижчий, сироті ти все будь помагаючий. Сокруши мишцю грішника і іспорченого, взищиться гріх його і уже не обрящиться через нього. Господь бо воцариться, як цар во віки, во вік віка. Язичники же погибнете от землі його. Желання убогих ти услышав, Господи, на приготовлення серця їх важно внемало ухо Твоє, дати суд сироті смиренному, аби не прилагав сил величатися чоловік на землі. Ви слухаєте цикл передач «Священное Писание подкарпатских русином». Священное Писание із часів святих Кирила і Мефодія. Чтення псалмов Давіда по-русинськи.